Дивіться сьогодні у знаку якості. Народний делікатес. Чому ковбасу назвали лікарською? І чи правда, що їй хотіли дати назву «сталінська»? Підвищений попит. Скільки ковбаси споживають українці і скільки вітчизняного товару продається за кордон? Смачно і легко. Як із лікарської зробити оригінальні бутерброди і вишуканий салат? Вас вітає знак якості. Хліб, молоко і ковбаса. Майже класичний набір для перекусу. Сьогодні ми перевіримо ковбасу лікарську. І смачний, і поживний продукт. Знак якості – це єдиний проєкт на українському телебаченні, який не співпрацює з рекламодавцями, а створений за гроші телеканалу «Інтер» в інтересах споживачів. Лікарську ковбасу створили ще за радянських часів. Перша партія масового і ситного продукту побачила світ у квітні 36-го року. Виготовив її Московський м'ясопереробний комбінат. До її складу входили лише натуральні компоненти, а головним складником було м'ясо вищого гатунку. Уже за рік виріб здобув визнання та любов споживачів, став народним делікатесом. Сьогодні знак якості перевірить ковбасу лікарську таких торгових марок. Глобино, Колос, Тульчин, Фаро, Ятрань. Першими скуштують ковбасу лікарську народні дегустатори, звичайні споживачі. Кожен народний експерт має лише один голос, який він може віддати за той зразок, який вважає найкращим. Якщо жодна ковбаса не припаде до смаку, дегустатор має право не голосувати. Самое вкусное среди всех – это номер 3. Вот она чувствуется, что она со специями, со приправами, и так похоже, что там мясо. Мне сподобалась найбільша лікарська ковбаса под номером 4, потому что у неї більш натуральный смак и гарна на зовнішність. Понравилась колбаса под номером 4. Она так более-менее из этих напоминает соответствие какое-то качеству так. На сальде вроде не очень. Мне лично понравилась колбаса под номером 5. Она без лишних добавок, ну то есть я имею в виду, не перегружена специями, она нежная, так как должно быть, в принципе, как из детства. Это самая лучшая колбаса, которая есть из этих всех пяти вариантов, как для меня. Голоси народных дегустаторов мы распределили за 5-бальную шкалою. У торговой марки «Фаро» 5 балів, 2 у колбаси «Тульчин» и по 1 балу у «Глобино», «Колоса» та «Ятрані». Лікарську ковбасу спочатку хотіли назвати «сталінською». Але оскільки створили її для дієтичного і навіть лікувального харчування, вирішили дати назву за призначенням – «лікарська». Купуючи ковбасу, ми сподіваємося, що вона свіжа і складається із м'яса. Покупці зі стажем радять орієнтуватися на ціну, адже справжня ковбаса ніколи не буде дешевшою за м'ясо. Отже, кілька порад. Перше. Читаємо маркування і шукаємо там позначку ДСТУ або ТУ. Далі. Не соромтеся попросити у продавця батон ковбаси. Поверхня продукту має бути чистою, сухою, без пошкоджень, проколів і напливів фаршу. Дуже важливий показник – колір. Варена ковбаса має бути рожевуватою, неяскравою. Насичений рожевий колір – це ознака того, що там забагато нітриту натрію, барвника, який дозволено додавати до ковбас, але в чітко визначених кількостях. І останнє – розріз. Пам'ятайте, що варену ковбасу готують із фаршу, тому на розрізі не має бути хрящів, сухожиль або якихось згустків. Як ви розумієте, експериментувати зі складом вареної ковбаси почали не вчора і не позавчора. Найпопулярніші добавки у ковбасах – це соя та крохмаль. Як готують лікарську, з'ясуємо на виробництві. В Україні ковбасне виробництво відоме з давніх часів. Історики зазначають, що наші пращури солили м'ясо ще за Святослава, а печення з'явилося за Володимира Великого. Ковбаса у традиційній українській кухні – це харчі, які готували переважно про запас.
Ковбасу лікарську роблять люди не в білих халатах, а у спецівках м'ясокомбінату. І хоча робочий одяг на кожному підприємстві свій, рецептура класичної улюблениці поколінь українців має бути однаковою. Лікарська ковбаса по праву вважається гордістю вітчизняних м'ясопереробників. І дотримання стандартів якості – це питання честі для кожного виробника, який себе поважає. Основні інгредієнти цього продукту – це яловичина вищого гатунку, це вже відділена від туші яловичина. І за мною ви бачите, як працюють обвалювальники і жилувальники. Ми знаходимося у обвалювальному цеху. Початковий етап виробництва лікарської ковбаси. На момент наших зйомок в обвалювальному цеху готували свинину – другий вид м'ясної сировини для лікарської ковбаси. Напівжирна свинина становить 70% усього складу продукту. Окрім м'яса, до фаршу ще додадуть яйця, сухе молоко та мускатний горіх. Пізніше. Після обвалювання та жилування свинину і яловичину солять та залишають дозрівати щонайменше на добу. Собаки отримують м'ясо, яке потрапляє в камеру посолу м'яса, созрівання м'яса. В цій камері температура 0,4 градуса. Воно созріває від 24 до 48 годин. М'ясо поступає в собаки сюди кусочком посолене і шротом посолене. Значит, потом мы, согласно ответственности, набираем мясо и идем это самое составлять, уже подается на состав, для составления фарша. М'ясо подрібнюють дуже ретельно. Спочатку через волчок, тобто велику м'ясорубку, а потім у кутері. Після такої обробки навіть організм хворої людини легше засвоїть ковбасу. Недарма ж її свого часу назвали лікарською. Після подрібнення починаємо приготування ковбаси лікарської, яка складається з двох етапів. Перший етап починається з кутерування яловичини вищого сорту. Яловичину вищого сорту кутеруємо 3-5 хвилин. Потім до маси додають решту рецептурних компонентів. До складу лікарської ковбаси входять меланж, цукор, перець духмяний, мускатний горіх. Також перший етап вносимо 2 третини снігу. Для того, щоб охолодити сировину, щоб вона не перегрівалася. Останньою до кутера завантажують основну частину сировини – подрібнену свинину. Ось так виглядає фарш після кутера для лікарської ковбаси. Це однорідна емульсія. Його завантажують до шприц-машини і набивають лікарську ковбасу у натуральну оболонку. Це свинячий міхур, вимочений у прохолодній воді. У процесі шприцювання мають зберігатися якість та структура фаршу. Щільність набивки регулюється залежно від виду ковбаси, масової частки вологи та виду оболонки. Фаршем міхур наповнюють найменш щільно, бо під час варіння його об'єм збільшується, і тому оболонка може розірватися. Аби цього не сталося, міхури перед термообробкою проштрикують у кількох місцях. Наповнені та зав'язані оболонки із напівфабрикатом нанизують на вішала та складають на раму. Перед варінням ковбасу треба осадити, тобто залишити фарш на 2-4 години для ущільнення. У нас на рамі навішані пузирі дукторські. Цю продукцію ми переганяємо в камеру для...